У Сумах відбувся фінальний захід, присвячений завершенню тренінгової програми для жінок і дівчат з протидії гендерно зумовленого насильства «Обізнана і захищена». На захід приїхали всі учасниці із Сум, Шостки, Лебедина та Ромнів. Тож, які навички опанували дівчата на тренінгу, розкажемо далі у сюжеті. Аби протидіяти гендерно зумовленому насильству, громадська організація «Ліга сучасних жінок» за підтримки Міжнародного медичного корпусу створили проєкт «Обізнана і захищена». Це безпечний простір, де надають безкоштовні психологічні та юридичні консультації щодо насильства проти жінок. Наша задача була протягом 4 тренінгів дати інформацію дівчатам стосовно гендерно зумовленого насильства, розібратися в його видах. Але ми чіпали не тільки тему насильства, ми говорили і про конфлікти, про здорові стосунки, про особистісні межі, як взагалі з цим всім ділом бути. А окрім тренінгу, у нас ще були майстерні, де ми пропонували дівчатам розробити якийсь свій власний продукт, щоб поширювати інформацію про здорові стосунки, про насильство і про те, як попередити його. На останній зустрічі з учасницями програми організатори підбили підсумки і продемонстрували результати творчих майстерень. Кожна з учасниць отримала сертифікат. Дівчата кажуть, після тренінгу стали впевненішими в собі, позбули страхів та тривог, а також наважились зробити перші кроки у нове життя. Ви знаєте, люди, дівчата, перш за все, стали більш відкритими. Вони хтось став спокійнішим, хтось отримав ту інформацію, яка її бентежила, і вони знають, що є місце, куди можна звернутися. А це вже результати дуже великі. Сьогодні ми зустрічаємося для того, щоб подякувати одній одній, що ми такі сміливі змогли відкритися. Навчатись під час війни непросто. Бувало, що заняття проводили в укриттях та без світла. Але результат того вартий. Саме тому на тренінг відправили і студентів Сумського державного педагогічного університету. Я вважаю, що це важливо. Особливо для молодих жінок і дівчат. Та, мабуть, для всіх категорій населення. І найголовніше те, що дівчата це сприймають дуже позитивно. Вони вважають, що це необхідно в їх житті повсякденному. Оскільки різні бувають, непередбачувані ситуації. І жінка, дівчина має бути готовою для того, щоб захистити себе, дати відсіч. Організатори кажуть, незабаром влаштують другу хвилю навчання. Аби про те, як протидіяти гендерно зумовленому насильству, дізнались якомога більше жінок. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда» тут.